В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. 19 машин із 31 одиниці техніки, наявної у Хмельницькому, були залучені прибирати сніг в обласному центрі. У Хмельницькому вшанували учасників ліквідації на Чорнобильській АЕС. Новорічні ялинки в обласному центрі продаватимуть зі спеціальними маркувальними засобами. 19 одиниць спецтехніки із 31, що є в наявності, залучено для прибирання вулиць Хмельницького від снігу. Про це розповів виконуючий обов'язки директора комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг виконавчого комітету Хмельницької міської ради Микола Ваврищук. За його словами, у зв'язку із рухом автотранспорту спецтехніка переважно працюватиме вночі. Всього у комунального підприємства 31 одиниця техніки. Як розповів виконуючий обов'язки директора комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг Микола Ваврищук, важку техніку, грейдера, на вулиці міста не виводили. Автотранспорт нашого підприємства вже з 8 вечора виїхав на обробку доріг протилежної сумішу. Було задіяно 19 одиниць техніки. На даний момент ще працює техніка вся, і на даний момент працює 72 двірники, які розчищають в основному тротуари. До 8 години ранку практично всі дороги були пройдені транспортом один раз. На дорогах утворилася своєрідна така снігова маса, яку ми потім підчистили, і хочемо сьогодні вже вночі повністю навести порядок на дорогах. Як повідомив начальник дільниці по утриманню дорожньої мережі комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг Володимир Шваєнко, на дороги міста висипало 180 тонн піщано-соляної суміші. Висипали десь приблизно майже 200 тонн суміші піщано-соляної і 60 тонн солі за цю ніч. За словами Володимира Шваєнко, запасів піщано-соляної суміші вистачить до весни. Запаси ще 2200 приблизно тонн солі чистої для посипки і 6200 тонн суміші піщано-соляної. Дороги державного значення цієї доби на Хмельниччині розчищали 108 одиниць техніки із 180 наявних у службі автомобільних доріг у Хмельницькій області. Про це повідомляє прес-секретар служби Наталія Колодій. Як повідомив речник управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, за добу негоди в обласному центрі сталося 12 дорожньо-транспортних пригод. Травмованих у ДТП немає. На сьогодні на службу 102 надійшло близько 12 повідомлень про вчинення дорожньо-транспортних пригод на території обслуговування управління патрульної поліції в місті Хмельницькому. Також потрібно акцентувати увагу на тому, що майже половина таких дорожньо-транспортних пригод були оформлені за Європротоколом та сталися у прибудинковій території, де саме через те, що автомобілі не змогли виїхати з прилеглої території, відбулося зіткнення або з огорожею, або з іншими припаркованими автомобілями. Таку ситуацію можна пояснити тим, що в придворівій території дуже важко снігоочисній техніці прибирати сніг через хаотичне припаркування транспортних засобів. За словами начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Олександра Лукова, за прибирання прилеглих територій, котрі належать як фізичним, так і юридичним особам, передбачений штраф. Згідно правил благоустрою місту у місті Хмельницькому, несуть відповідальність керівники або призначені особи керівниками організацій, установ, а також фізичні особи-підприємці, а також орендарі і користувачі приміщень. Тобто ми на сьогоднішній день управління з питань екології і благоустрою можемо накладати штрафи як на орендарів, так і на власників приміщення. На посадових осіб це від 850 до 1700 гривень, для громадян міста Хмельницького від 340 до 1260 гривень. Як розповів Олександр Луков, за добу негоди за неприбирання прилеглих територій було складено 52 протоколи. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Хмельницький міськрайонний суд втретє переніс судовий розгляд у справі народного депутата України другого скликання Івана Рудика. Про це інформує прес-секретар міськрайонного суду Алла Плінська. За інформацією, суддя перенесла засідання у зв'язку із клопотанням адвоката підозрюваного. Я голова наглядової ради парку «Скорі Рудик» Іван Дмитрійович, відбуваю місто Ужгород з 13 по 14 грудня. Нагадаю, власника приватного акціонерного товариства «Проскурів» Івана Рудика підозрюють у водінні транспортним засобом в нетверезому стані. Під час затримання 26 жовтня підозрюваний відмовився проходити тест-драгер. Наступне судове засідання відбудеться 14 січня.
У Хмельницькому провели меморіальні заходи у зв'язку із Днем вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Про це повідомило начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова. Зокрема, відбулось покладання квітів біля пам'ятника героям Чорнобиля пожежникам та пам'ятника героям та жертвам Чорнобиля. Усіх загиблих вшанували хвилиною мовчання. Нагадаю, 14 грудня в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, яка сталася 26 квітня 1986 року. Ця пам'ятна дата була затверджена указом президента України 10 листопада 2006 року. Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага на зруйнованим у результаті вибуху 4-го енергоблоку ЧАЕС. 23 хворих на кір перебувають на лікуванні у Хмельницькій інфекційній лікарні. Такі дані минулої доби. Про це повідомляє заступник головного лікаря інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, це пацієнти різного віку. Наймолодшому пацієнту лікарні – 3 місяці. На даний момент ми маємо 23 хворих на кір. 14 хворих з міста. От п'ятеро – це дорослі хворі, останні – це діти різних вікових категорій, починаючи від 3 місяців. Маємо різну кількість, переважно це все-таки діти з міста, але з районів також маємо або з ускладненням, або молодшого віку також хворих на кір. На лікуванні менінгіту у лікарні, за даними минулої доби, перебуває 14 пацієнтів, додає Нінель Марцьонь. За її словами, це переважно діти шкільного віку. У Хмельницькій області за минулий тиждень зафіксували 59 випадків захворювання на кір. Про це розповідає епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. Кількість випадків ентеровірусного менінгіту, який прогресував із серпня, поступово зменшується, додає Лариса Калінер. У листопаді 55. І от із 55 випадків 50 в місті Хмельницькому. Тобто захворюваність зосередження по вірусним менінгітам саме в обласному центрі. Но я ще інші цифри можу вам навести. Якщо взяти першу декаду грудня, то ми маємо всього 9 випадків вже. Новорічні ялинки продаватимуть зі спеціальними маркувальними засобами у вигляді самоклейних етикеток або пластмасових бирок-стяжок. Про це розповідає начальник відділу лісового господарства державного підприємства «Хмельницьке лісомисливське господарство» Сергій Гришак. За його словами, так працівники лісових господарств ведуть боротьбу з незаконною торгівлею. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. У лісовому господарстві Хмельницького району щороку виробить близько 2000 ялинок згідно інвентаризації. Про це розповідає начальник відділу лісового господарства державного підприємства «Хмельницьке лісомисливське господарство» Сергій Гришак. Ми стараємось щороку садити, щоб у нас не було пробіла в висотах. Тобто маленькі підростають, більше, ще більше стають. Тобто у нас кожна висота щороку є. Від метрових до півтора, до двох, до трьох і так далі. Самі старші вже є навіть по 6-7 метрів. Ми заготовляємо на дитяч, ну, на садочки дитячі, на школи, на церкви. Усі заготовлені для продажу ялинки обов'язково маркуються спеціальними стрічками зі штрих-кодом. Вибрати і купити новорічне дерево можна безпосередньо на плантації в лісі. Людина приїжджає, ціна відповідно дешевша, тому що рахується франко-плантація, не франко торговельний майданчик для продажу. Клеються на кожну ялинку самоклеючі плівки, які ми заздалегідь купуємо відповідної фірми. Вони всі зареєстровані в базі електронного обліку, тобто по цьому штрих-коду можна пробити будь-яку ялинку, де вона куплена, коли, яка висота, яка ціна за неї була заплачена. За його словами, наймолодшому дерево, яке йде під зруб, має бути не менше 5-6 років. Надто великі ялинки вже не формат. Коли самі більші, вони вже там по 7-8 метрів, тобто їх вже ніхто, ну вони не востребувані по покупці, і тоді ми цю площу можемо залишити під, ну, якби лісові культури. Це штучно створене насадження. Ми приглядаємося, чи воно нам підходить по розміщенню, по густоті. Якщо ні, значить, якщо там мова йде про пару дерев, ми їх зрізаємо, наново робимо підготовку ґрунту і знов насаджуємо нові. За словами начальника відділу використання лісових ресурсів та охорони праці Хмельницького лісгоспу Віктора Палаша, у власних точках продажу маркувальні засоби на ялинки чіпляють безпосередньо перед покупцем. В разі реалізації великими партіями усі ялинки маркують заздалегідь. Вартість ялинки залежить від її висоти.
Якщо ми беремо ялинки до 1 метра, ну, ціна із ПДВ 72 гривні. Ті ялинки, які не продаються до свят, ну, так як ми маємо, що як ми лісове і мисливське господарство, то, наприклад, ці гілки тонкі, вони обрубуються і дають на корм, для корму диким тваринам на землю. А от грубші, наприклад, стовбури, через в нас є дробільна машина, ми перебиваємо її на щепу. За його словами, цього року заготовили для продажу 1000 ялинок. Якщо буде потреба, їх кількість збільшить. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Купити ялинку до свята в Хмельницькому можна буде з 15 грудня, коли почнуть діяти ялинкові базари. За словами начальника Хмельницького управління торгівлі Руслани Сідлецької, у місті вже визначили перелік місць для торгівлі ялинками. Усього їх буде 17 у різних районах обласного центру. Всеукраїнський конкурс -виставка з історико-стендового моделювання триває у Хмельницькому обласному палаті творчості дітей та юнацтва. Сьогодні судді оцінюватимуть роботи 8 із 12 номінацій. Серед них флот, космос, фентезі та діарами. Сьогодні в учасників всеукраїнського конкурсу -виставки з історико-стендового моделювання другий день змагань. Головний суддя Юрій Гаркавенко каже, сьогодні судді мають оцінити роботи школярів більше половини номінацій. Це флот, космос, фентезі, діарами. За словами Юрія Гаркавенка, стендове моделювання в Україні серед учнівської молоді набуло піку розвитку. Ці змагання проходять по лінії Міністерства освіти. І тому вони проходять один раз на рік. А взагалі такі змагання проходять в рік, може бути 4-6-8 змагань. Тобто вони вже масові, вже набрали силу. 16-річний учасник Закарпаття виготовив на конкурс діараму для номінації фентезі. Максим Шоляк каже, відтворив фрагмент фільму жахів «Оселя зла». Зла корпорація випустила вірус, який робив з людей кровожадних зомбі, які хотіли їсти людей. Кровожерність інфікованих вірусом хлопець відтворив із дрібними деталями. Його керівник Дмитро Стельмах каже, творчість школярів заохочує, бо такі роботи без креслень мотивують гуртківців поглиблювати знання. І от Максим зробив по цьому фільму. В общем, в основному вибираються факти, і чим більше фотографій і фактів, які би більшу деталізацію самого прототипу показували, а потім це все виводиться. Завідувач лабораторії Українського державного центру позашкільної освіти Ігор Міленін каже, завдяки стендовому моделюванню діти починають поглиблено вивчати інші науки. З ним можливо вивчати історію техніки, її можливості. І зараз нові ще є композиції роблять різні. Тому багато хлопців займається цим. Керівник технічного гуртка Закарпатського палацу науково-технічної творчості Олексій Ільченко каже, його гуртківці полюбляють виготовляти військову техніку. Можна прослідкувати, як мінялася система охолодження в танках, історію того всього, інженерно-технічної мислі. Попередніх результатів судді сьогодні не оприлюднюють. Підсумки підбиватимуть у п'ятницю. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше новин дізнавайтесь на нашій офіційній сторінці Facebook та на YouTube-каналі. Побачимось о 20:40.